Останки бійців УПА знайшли у братській могилі на глибині півметра. Усі скелети належать чоловікам, розповідає антропологиня меморіально-пошукового центру «Доля» Ольга Мінейко. За її словами, наймолодшому приблизно 15-17 років, найстаршому – 35. Усі воїни були високого зросту. Стан збереження цих кісток, він, можна сказати, навіть незадовільний. Перш за все, це пов'язано із тим, що самі останки загиблих воїнів ховали за деякий час після смерті. Тобто їх, очевидно, після бою збирали, скажімо, за 2-3 тижні. Ховали вже у зимовий період часу. Крім того, глибина самої могильної ями, вона досить невелика. Очевидно, попередньо ці останки після захоронення були просто присутні. Сипані землею, що призвело до такого значного руйнування кісткового матеріалу. Проте в деяких чоловіків є добре збережені зуби, що, скажімо так, уможливо подальший аналіз ДНК. Науковці вважають, що вояків поховали жителі села, каже археолог Ярослав Онищук, адже тіла поклали акуратно. Бійці, каже, були одягненими, збереглися їхні особисті речі. Ми бачимо гудзики від кителя німецького солдата Вермахту. Це одяг німецького зразка. Це означає, що ці люди були одягнуті в основному форму німецького зразка. Але попри це ми знаходимо ще гудзики і залишки одягу радянського зразка. Тобто це свідчить про те, що це не була якась формація, ну, наприклад, німці чи солдати Червоної армії, а це відповідає саме тому тій історії, що це воїни УПА, які одягалися, ну, все трофейне, що потрапляло під руку. Окрім залишків форми, видно також шматки теплого в'язаного одягу, скло від ліхтарика, гребінець і обручки, каже Ярослав Онищук. Бій, у якому загинули воїни УПА, відбувся восени 1944 року, розповідає директор меморіально-пошукового центру «Доля» Святослав Шеремета. Тут через поле в урочищі перебували 300 української повстанської армії і відповідно війська НКВД провели відповідну спецоперацію для того, щоб або вбити, або взяти в полон воїнів української повстанської армії. Цей бій, який був доволі жорсткий, тому що були великі сили як української повстанської армії, так і були стягнуті великі сили військ НКВД. Результати бою були вирішені вже після того, коли сюди були притягнуті військова техніка, навіть три танки. Нам відомо, що тут в тому бої загинуло 28 воїнів, які представляють три області України і три райони різних областей України. Найбільше було з Рівненської області, Радивилівський район, 20 воїнів української повстанської армії, які загинули, семеро з колишнього Пущаївського району Тернопільської області і четверо з Бродівського району Львівської області. Завдяки тому, що історики мають список загиблих, це перша експедиція, після якої вони зможуть ідентифікувати кожного вояка УПА, розповідає Святослав Шеремета. Після досліджень бійців перепоховають. Буде відібрані матеріали ДНК, і я дуже сподіваюся, що, можливо, вперше нам вдасться встановити, ідентифікувати когось з бійців, які тут загинули. Тому що є відомо, що при імена і прізвища родичів одного з загиблих. А я думаю, що після того, після екзгумації, після того, як розійдеться інформація в засобах масової інформації, можливо, і зголосяться інші мешканці. За словами Святослава Шеремета, на території села Лідихів є ще дві братських могили. Їх поки що не знайшли. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.